П'ята річниця розгону антимайдану та обласний огляд вокальних, фольклорних колективів, хорових груп та виконавців. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві 7 квітня відзначили п'яту річницю розгону антимайдану у центрі міста. У 2014 році на площі Соборній біля меморіалу десанту Костянтина Ольшанського свій табір розмістили учасники Миколаївського антимайдану. Тут на братській могилі грали у футбол. Аж поки 7 квітня 2014 року учасники Миколаївського майдану не знесли намети прихильників Росії. Сьогодні тут відзначають п'яту річницю від тих подій. На площі Соборній збираються учасники подій п'ятирічної давнини. Олександр Янсен, лідер народного ополчення 2014 року у Миколаєві, говорить, пам'ятає той день по хвилинах. Ми просто вийшли і дали їм, поставили, точніше, ультиматум і сепаратистам. Ми просто вийшли і дали їм відсіч. Поставили ультиматум сепаратистам, або вони йдуть, або ми їх просто звідти винесемо, в той спосіб, як вийде. На той момент було приємно, що зібралась гарна команда, понад 600 людей, які добре розуміли, цей день може бути для нас рубежем. Або завтра сюди війдуть російські танки, як вони обіцяли, якщо ми їх знесемо, то тут будуть російські війська. Або ж таки в нашому місті буде тихо та спокійно. Учасник Миколаївського майдану Юрій Діденко каже, 7 квітня отримали інформацію, що будівлю обласної ради штурмуватимуть. Прозвучав заклик, що необхідно знищити антимайдан. Ясно, в хід пішли і дубки, і всякі речі, і бійки почалися. Ну і після того, як вже був зачищений антимайдан, всі бачили, що там була і зброя, і різна заборонена література на той час. Навіщо, за підрахунками поліції, зібралось 50 чоловік. Почали з виконання гімну. Ще на братях українці усміхнеться доля. Учасники віче поділились спогадами, вистроїли колону та рушили ходою вулицею Соборною. Ходу завершили біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Там відбувся молебень та покладання квітів. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся обласний огляд вокальних, фольклорних колективів, хорових груп та виконавців «Материнська пісня». Вокальний конкурс відбувається вчетверте. Організовують фестиваль до святкування Дня матері і Дня сім'ї. Я думаю, що на сьогодні саме театралізована пісня – це дуже важкий конкурс, тому що представити вокальний номер і його показати інсценізацію або театралізацію, або віночок українських пісень на тему матері. І це представити дуже важко і ще важче показати театралізовану картинку. Основні складові фестивалю – материнська пісня, театралізація та пісня. Звичайно, що в першу чергу ми дивимося на, як пісня виконується, багато голосів там чи ні, і виконавська майстерність, і театралізація, як повинна бути мати на сцені, батьківська хата, мама, батьки. Тобто тема собі, я вважаю, на сьогоднішній день дуже потрібна, тому що відношення наших дітей, ми до своїх батьків, це і є, як... Є виховання, є, я б сказав, патріотичне виховання, тому що все починається з родини, все починається з сім'ї. Колектив «Колужаночки» з Березніговаччини на фестивалі вдруге. Минулого року стали переможцями та отримали гран-прі. В цьому році, надіємося, знову взяти гран-прі. Приїхали із темою «Здорова кума», тема розширена, є і мати, і дочка, і є там, знову сільська тема. Якщо ми вибираємо репертуар, то в нас обов'язково має бути чарочка. Без чарочки ми не йде. Це наша родзинка нашого колективу. Ну, ми, в смислі, вибираємо таку тему більш сільську, кум, кума, сват, свекруха є, і сват, і свекруха. До виходу.
виходу на сцену готується народний вокальний гурт «Козаченьки» з Очакова. В конкурсі участь беруть вчетверте. Ми представляємо віночок пісень про матір. Це пісні, аранжовані нашим колективом. Пісні естрадні, але ми їх зробили фольк. Фольк. Скажімо так, не автентичний фольклор, а сучасна українська пісня так зроблена. Зробили своє власне аранжування, щоб мати свій візитну карточку свого колективу. У нас скрипка, у нас бандура, у нас все завжди це інструментальний супровід, щоб показати оцю українську національну нашу культуру. Заявки на участь в огляді подали понад 50 аматорських колективів. Біля 50 колективів на сьогоднішній день. Це дуже вражаюча така цифра, тому що раніше це приймало участь біля 20-25 колективів. Сьогодні в рамках децентралізації і тим, що з'явилися ОТГ, багато долучилося нових колективів і дуже гарних колективів, які сьогодні вразили своєю і виконавською майстерністю, і костюмами, і підготовкою. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зазнав 9-ї поразки у чемпіонаті України серед команд першої ліги. У домашній грі проти «Колоса» з Ковалівки підопічні Сергія Шищенка отримали у свої ворота 3 м'ячі, на які не змогли відповісти жодним. Окрім поразки, господарі втратили свого основного захисника Олександра Горвата, якого вилучив з поля арбітер, а також голкіпера Аміра Агаларова. Через травму він залишив поле на 64-й хвилині. Під керівництвом Сергія Шищенка «Корабели» зіграли 4 матчі, 3 з яких завершилися поразками. У таблиці Миколаїв залишився 9-м, в активі команди 18 очок. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00, ведучий Володимир Степанов.